Це Анна Кецман, переселенка з Донецької області. 16 вересня жінка евакуювалася до Запоріжжя. Ось ця обувь така. Ось що не приїхали. Її рідне село Янтарне нині ледь не щодня обстрілюють російські військові. Жінка каже, у свої 86 навіть уявити не могла, що їй доведеться покидати рідний дім. Скільки я вже переплакала, не хотіла їхати. Думаю, там у мене син, похоронений там, муж у мене, думаю. Буду вже, якщо нічого, уб'ють мене, да пусть уб'ють, тут вже. Нікуди не поїду. Скільки мені вже сталося жити. Не дай Бог, зробили з мене інвалідом. Тоді ухажують за мною, нікого немає. Сама. З собою в дорогу взяла лише 3 пакети з речами. Більшість дорогих серцю речей довелося лишити вдома, говорить Анна Кецман. У мене дуже багато фотографій. Я ставила все. Дуже. Ну, вірте, все не забереш. Бросили все, все бросили. Ну, я нічого з собою не взяла. І так жалію. Надо хоча фотографії, де я працювала. До повномасштабної війни у Янтарному проживало понад 50 людей. Нині, за словами Анни Кецман, там живуть лише 2 родини. Жінка каже, активно бити по населеному пункту військові РФ почали цьогоріч. Це невозможно. Невозможно вже бити. Вже страшно дуже було. Ракети безпроривно, безпроривно, очень людей побило, очень. Тепер літають ті самі дрони безпроривно і стріляють. Воду провозили людям, воду брали прямо на людей, ракети бросали. За хлібом стояла очередь теж. Ракети. Один з російських снарядів влучив неподалік будинку Анни Кецман. Вибуховою хвилею пошкодило дах, вилетіли шибки. В той день, згадує жінка, дуже злякалася. Через 2 дома була, упала ракета. Ви бачите, теж. Там, мабуть, метрів ще більше, метрів 17 у землю попала. Нині Анну Кецман прихистили в одному з шелтерів Запоріжжя. Жінка каже, після завершення війни обов'язково повернеться до рідного села. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.